Ладно, підніміть лайк. Ви що, ви що, ви що, сам не Я вихованці. Їхньому повноцінного виховання ЗДО-2 Леночиня закінчила Миколаївський національний університет імені Сухомлинського за спеціальністю фізичної області Наталі Мироновні. Вона вважає своїм пріоритетним завданням організації фізкультурно-оздоровчої роботи з дітьми дошкільного віку основним складовим, якою є забезпечення належного фізичного. Наталія Олексіївна Опольський. Кандидат майстри спорту з художньої гімнастики любить активний відпочинок, з великим натхненням тренує юних гімнасток, мотивує їх до здорового способу життя та знань улюбленим видом спорту. Активна, позитивна, цілеспрямована особистість, дуже відповідальна та добросовісна. Пишається запрошуваною енергійна, дальнива, розважлива людина. Активно займається спортивними іграми та любить подорожувати. У вільний час полюбляє рибалку. На її уроках завжди панує доброзичлива атмосфера. Вчителька виховує в дітях віру в свої сили, волю та вміє долати труднощі. Та відповідальний вчитель. Педагог – новатор. Як вчитель в постійному пошуці нових форм. Майстри спорту з хокею на траві. Вона досвідчений, вимогливий та талановитий педагог. Її уроки вирізняються високою щільністю та індивідуальним підходом. Проводить спорту України з боротьби дзюдо. Лауреата премії Кабінету міністрів України популяризації здорового способу життя серед населення. Абсолютний переможець України. Проявляє креативний підхід до уроків фізичної культури та любов до спорту. Вільничі стали переможцями Одеського обласного фіналу спортивного оздоровчого заходу серед школярів «Cool Games». Середня Ганна Олегівна. Майстер спорту з вільної боротьби. Креативна, позитивна та високо кваліфікована педагогіня. Під її керівництвом чемпіонів України з баскетболу. Для Володимира Івановича баскетбол став справою всього життя. Спомерович. Це педагог, який наділений високими професійними якостями. Це вчитель, якого поважають і люблять вихованці. Підвищена, здорова, сильна, вольова, цілеспрямована та високопрофесійна людина. Для своїх учнів пані Ольга, фізичної культури, сучасного закладу загальної середньої освіти. Пані Галина, грізна пані, озброєна по повній програмі. Новобілянська гімназія, Гайтук Наталія Васильівна. Починається з нас, оголошується відкритим. Вікторович. Доброго руху, життя. Ми всі знаємо, що спорт – це здоров'я в першу чергу. Тому бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, наснаги в вашій роботі, досягання поставлених цілей і ніколи не опускати руки. Хай щастить! Шановні колеги, дозвольте і нашому центру долучитися до привітань, привітати вас з вашим професійним святом. Ви ті, хто виховує здорову націю. Ви ті, хто привчає наших дітей до спорту, а це значить, вони будуть здоровими, міцними, і в нашій державі все буде добре. Сьогодні грамотами комунальної установи Центру професійного розвитку педагогічних працівників Южненської міської ради Одеської області нагороджується Панько Володимир Іванович, загальної середньої освіти авторська школа імені Гузика. За формування у здобувачів освіти ціннісного ставлення. Євіч, учитель фізичної культури комунального закладу авторської школи імені Гузика. Активності Cool Games, формування у здобувачів освіти.
фізичної культури, популяризацію здорового способу життя та з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Нагороджується фізичної культури і спорту, популяризацію здорового способу життя, плідну організаційну роботу. Ви чули, так? Вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту. Машина, вітаємо, панове. Міської ради Горівенко Андрій Валерійович. Добрий день. Уважаемые наши учителя, учителя физической культуры, разрешите мне поздравить вас с этим вашим профессиональным праздником. Пожелать вам благодарных учеников, благодарных и понимающих родителей. А мы со своей стороны постараемся как можно больше и ответственно подходить к вашей профессиональной работе, делать все для того, чтобы ваша работа была продуктивнее и вам самим было интересно этим заниматься. С праздником вас! Подяка висловлюється Киш Наталії Миколаївні. Байтазу Олександру Петровичу. Адамець Ольги Володимирівні. Лапшинській Наталії Йосипівні. Марині Олександрівні, Анічкіні Наталі Олексіївні, Резві Ганні Олегіні, Гадельшину Едуарду Дмитровичу. Захаренку Вадиму Сергійовичу. Пуньку Володимиру Івановичу. Вишні Світлані Олександрівні. Луць Ользі Олександрівні. Данильчуку Олегу Володимировичу. Пане Олеже. Ірині Євгенівні. Дворній Стрійменьовій Тетяни Анатоліївні. Степаненко Катерині Анатоліївні. Кубрич Наталії Миронівні. І спорт хай ведуть у життя, хай шкідливим звичкам їм нема вороття. Обирай позитив і крокуй до кінця, переможе любов у наших серцях. Рух – це наше життя, у всьому завжди. Ми сьогодні всі зібралися гуртом, сильні, мужні та всі неповторні. Це міцне збережене здоров'я, вітер ласкає тіла. Фізкультура і спорт хай ведуть у життя, шкідливим звичкам їм нема вороття. Обирай позитив і крокуй до кінця, тож дружи з ним і ти, і без діл не сиди. Спорт єднає усіх. Групи мають можливість підтримати свої команди під час конкурсних етапів. Пані Юлія.
футбол сидячи, це схожа гра з баскетболом, це Б. Це на любов. Це на релігію. Проводиться із футболу, великого тенісу, легкої атлетики. Легка атлетика, де мантуєш? Ні, подожди. Я говорю, да. Да, хорошо, да. Які з видів спорту пов'язані з життям? Час конкурсу. Це інструмент безпеки харчування. Ага, да, думаете, все так легко. Да. Еще дальше. А нет. А все. Не-не-не-не-не-не-не, смотрите. Я делаю, нет, я делаю а ну, вот так. Давай. Ага. А я вот так. А ты вот так. А мы вот так. Потом ты вылазь. Да, вот так. Петрович, поднимайте руки. Все, я остаюсь. А теперь вы, Петрович, сюда. Куда? Да. Запутай. А тут что-то нам приказывает руками просто. Да. Да все, да все, проиграл, все за три, Эдик уже раком-боком стоит. Все. Да ща. Теперь ищем. Теперь ты так же сам. Куда, через свою? Нет, через меня. Куда? Через ту, А он через твою не пройдет. Следующий, а ну ты теперь. О, вы внутри. Блин, возвращаемся, да? Неправильно. Нет. Можно, но снимать нельзя. Встать. В мою кликисть. Подожди. Руку. Да? Не, вот. Наоборот, с этой стороны. Все правильно, да, все правильно. Нет, я тебе говорю, что неправильно. Тут оно на руке меняется, и ты свободен. Победа! До ре ми фа соле си до ре ми. До ре ми фа соле си до ре ми. До ре ми фа соле си до. Ла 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 ла. No.
Переможцем цих змагань перевагою 1 бал стала команда Вища Ліга. 13 балів. У команди Олексія 12 балів. У номінації Ерудит перемагає гравець команди Вища Ліга Киш Наталя. Другий конкурс – спортивна естафета. Чого запутав? Так, теж цікава була естафета, особливо, коли з кішками позапутувалися. Ну, у нас естафета складалася декількох етапів, тому перемогу загалом здобула знову ж таки команда Вищої ліги. Ми виграли 3 етапи. А в номінації «Натхненник» перемагають команді «Олімпії» – це Данильчук Олег і команді «Вища Ліга» – Гадальщин Едуард. Натхненник команди.
І третій етап – це «Солодкий кубок». Я думаю, що фінал Євро, Італія втікає просто, так. Да. Перемогу здобула команда вищої ліги з рахунком 2-0. І в номінації «Кращий бомбардир» перемагає Резва Ганна. Тепер саме найцінніша нагорода заходу – це найкращий спортсмен змагань. Як ви знаєте, кращий спортсмен в більших випадках – це в команді переможців. Тому кращим спортсменом змагань визнана Резва Ганна. Ну і на завершення. Найсмачніша нагорода – це найкращі, найгучніші вболівальники. І це вболівальники Сичавської школи. Оплески, будь ласка, колеги. Зустріли оплесками, вони вас підтримували, що ж мозолі понатирали. Підтримайте тепер ви. Настрій чудовий, і ми дуже всі вдячні нашому центру професійної підготовки педагогів і Валентині Олегіні, і всьому колективу за те, що нарешті вони зробили для нас таке свято. Деколи, коли я ще була молодою, в нас проходили такі свята, але ми об'єднувалися, тренері і вчителі фізичної культури виходили на стадіон третьої школи, йшли такі парад у нас було, потім ми збирались також на святкову частину, а цього року так масштабно вже провели для нас свято і не забули нас. Були цікаві питання в викторині, нам вдалося відповісти на 13 з 14, це дуже хороший результат. Потім сподобались дуже такі креативні і несподівані для нас, для вчителів, естафети. Всі були естафети підібрані так, що, ну, як новизна, да? Тобто, що ми не готувалися до них, ми не знали, що буде. І нам вже тут на полі треба було вирішувати, як ми будемо їх проходити. Сподобалося? Сподобалося, так. Ну, солодкий кубок, ми вже знаємо, що це таке, тому що то минулого року ми проводили такий фестиваль у нас в школі вперше в нашому місті. І тому вже ми знаємо, як грати в футбол по таких правилах. Тобто солодкий кубок як грається, що якщо забиває дівчина, то це два очки, так як сталося в нашій команді. Так. Немає постійного вратаря, тобто всі гравці як нападники, так і захисники, і вратарі одночасно. І грається гра 5 хвилин по 2 тайми. Ми завжди, вчителі, тільки готуємо дітей, виставляємо їх на змагання. І якось робота вчителя залишається на другому плані, коли нагороджують дітей. Але цей формат цього конкурсу, фестивалю дав нам змогу з'єднатися, повідати один одного, приєднатися один до одного, підтримати один одного. І було дуже приємно, що всі відкликнулися і всі задоволені прийняли участь. Всім вдячна, дуже вдячна і колегам, і організаторам. Дуже приємно і з великим задоволенням це все проходило. І мені дуже все сподобалось. Всім дякую. Перше місце в одному з конкурсів? Да, так, це конкурс «Ерудіт». Я дуже здивована, хоча б ми відгадували, давали відповіді всі разом, але дуже приємно, що мене вибрали як ерудита.
Організаторами цього заходу був Центр професійного розвитку педагогічних працівників Віжницької міської ради. Ми готували цей захід досить довгий термін і, звичайно, переживали, тому що в освіті це вперше такий фестиваль проходив саме з нагоди Дня фізкультури і спорту. І ми дійсно хвилювалися, чи все вийде, чи все вдасться, чи підтримують нас колеги. Сьогодні, коли вже все завершилося, коли вже всі отримали нагороди, ми дуже щасливі з того, що в нас все вийшло. Колеги задоволені, колеги отримали натхнення на весь навчальний рік. Тому я думаю, що взагалі сьогодні були пропозиції зробити такий фестиваль щорічним. Це вперше такий? Це вперше, дійсно, формат вперше. Наш центр хоче змінювати шаблони, ламати стереотипи. Ми хочемо, щоб вчитель учню був другом. І задля цього, ну саме задля цього ми працюємо, для нашого майбутнього, для наших дітей. Все, що сьогодні робить центр, ми ставимо перед собою завдання, щоб вчитель був вмотивований. Коли вмотивований вчитель, тоді він приходить на роботу з радістю і з радістю ділиться своїми знаннями з дітьми. Тоді він є справжнім другом, а дітям, відповідно, цікаво вчитися, цікаво отримувати знання. Розкажіть, як ви готували? Ви казали, ви на собі випробовували ось всі ці змагання, ось ці конкурси. Звичайно, перед тим, як запропонувати нашим колегам ці естафети, ми не могли просто так, тобто ми подивилися, що є цікавого, а потім почали випробовувати це на собі. І ми пройшли всі естафети, зрозуміли, що це весело, що це круто, що це подобається нам, і вирішили, що сподобається це нашим колегам, і ми не помилилися, їм сподобалось. Здорова школа починається з нас. У вас так ви назвали фестиваль? Звичайно. Так, це наша ідея, так ми його назвали, тому що вчитель фізичної культури – це та людина, яка має виховати в наших дітях звичку здорового способу життя, любов до спорту. А здоровий образ життя, да, спосіб життя – це і є здорова нація, це є запорука щасливого майбутнього наших дітей. Тому ми нашим вчителям фізичної культури безмежно вдячні. Місто Южне в Україні називають одним з найспортивніших міст України. І, звичайно, тут без вчителів фізкультури не обійшлося. Ви такі своєрідні нагороди відзначили всіх? Звичайно, ми сьогодні відзначили кожного. Жоден не пішов зі свята невідмічений. На кожного ми звернули увагу. Ви знаєте, ми щасливі тим потенціалом педагогічним, який в нас є. Вони, ну, це дійсно наш скарб, яким треба пишатися. Кожен в своїй номінації, хтось готував в спартакіадах дітей і привозив перші місця з області, хтось з Києва привозив переможні місця в різних номінаціях. Тобто кожен з них займає свою нішу. Хтось класно забиває голи на полі, хтось мотивує дітей до заняття спортом. Тобто вони всі особливі, кожен по-своєму. І сьогодні нам вдалося відмітити кожного. З Сичавки була викладачка присутня, а з Білярд, я так розумію? Не... В Білярах завтра свято, і вони там готуються, вона не змогла. Хоча вона мала бути, ми її теж чекали, але всі привітання ми їй передамо і не залишимо без уваги. Всі школи були присутні, викладачі, школи, і садочки. Так, це ми вперше об'єднали і школи, і садочки, тому що ми все ж таки вважаємо, що ми робимо одну спільну справу, це наша освітянська родина, тому ми не можемо їх розірвати, розділяти. Ми їх всіх об'єднуємо в одну велику родину, а в такій великій команді завжди попереду перемога.